Народження дитини для будь-якої родини – це щастя. А коли на світ з'являється одразу двійко малюків – це щастя подвійне. І не лише для рідних, а й для всього міста. Таке собі маленьке диво. Міська громада поповнюється двома громадянами водночас. Ділити радість із сім'ями, у яких народилася двійня, у Білій церкві вже стало традицією. Ви сьогодні запрошені до відділу у справах сім'ї та молоді Білоцерківської міської ради. Це структурний підрозділ міської ради, який реалізує в місті державну молодіжну та сімейну політику. Я відзначу, що свого часу була прийнята програма сприяння соціальному становленню та розвитку молоді та підтримки сім'ї в місті Білоцерква. Саме відповідно цій програмі сьогодні ми маємо можливість підтримати родини міста при народженні діток. 28 липня за дорученням Білоцерківського міського голови його заступник Ольга Настіна вітала родини, які у 2017 році отримали подвійне поповнення. Сьогодні ми вітаємо сім родин, семеро дівчаток, семеро хлопчиків. Хай вашим дітям, вашим родинам допомагає Господь уберегти своїх дітей від усякого лиха, від горя, дарувати їм здоров'я, виховання, можливість стати повноцінною, щасливою людиною і, звичайно ж, українцем, гордим патріотом нашої держави. Вітання, подяки, подарунки та квіти від всієї громади міста в цей день отримали сім білоцерківських сімей. Соловіченків Альони Володимирівни та Віталія Олександровича, Маковецьких Альони Вікторівни та Максима Миколаєвича, Щербиніних Олени Миколаївни та Антона Олександровича, Кубраків Галини Олександрівни та Руслана Миколаєвича, Пелихів Людмили Анатоліївни та Олексія Павловича, Яременко Ірини Сергіївни, Абрамічевих Алевтини Євгенівни та Олексія Юрійовича. Варто відмітити, що з початку 2017 року щедрий лелека подарував білоцерківським родинам 14 пар двійнят, 14 хлопчиків та 14 дівчаток.